Заради дитячої усмішки мої колеги порадували категорійних дітей солодкими подарунками, а маленьким пацієнтам обласного онкодиспансеру відвезли гроші. Все це віківці нащедрували у місцевих чиновників, депутатів та підприємців. Солодкі презенти отримали вихованці відділення соціальної реабілітації дітей із особливими потребами. Нині під опікою цього відділення близько двох десятків категорійних малят. За солодкі сюрпризи малеча дякувала телевізійникам святковими віршами. Що ти, білочко, кризис у зеленому риску, у тобі усясночку. Зима, уся киснає, а на холодою гуває. Про наших діток подбали, і саме ці солодощі дуже доречні зараз. Малята перебувають в такому приємному стані, очікувані свята, і саме ваші подарунки дуже були б нагоді. Просто це справді новорічне диво. Дякую!